Третє завдання. На рисунку зображено елемент декору паркану, що складається з 9 стрілок, які виходять з вершини розгорнутого кута та поділяють його на рівні частини. Знайти градусну міру кута між двома сусідніми стрілками. За умовою в нас дано розгорнутий кут, який утворюється ось тут, і стрілочки поділили даний кут на частинки. Порахуємо, скільки таких частинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, потрібно розгорнути кут, а ми знаємо, що розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Поділити на кути. Скільки їх утворилось? Їх утворилось 10 штучок. 180 ми ділимо на 10 і отримаємо 18 градусів між двома сусідніми кутами.